Корабельне угрупування флоту противника налічує щонайменше 6 кораблів та 2 підводних човни, що перебувають в готовності до нанесення ракетних ударів, бо споряджені понад півсотнею крилатих ракет. Не наражайте себе на небезпеку, дотримуйтеся алгоритму дій при повітряній тривозі. Не наближайтеся до підозрілих предметів та зон обмеженого доступу на узбережжі і в прикордонні. Довіряйте тільки офіційним достовірним джерелам інформації. Вірте в сили оборони і нашу спільну перемогу. Ворога долаємо разом. Все буде Україна!